Начальник відділу нагляду на виробництві і на об'єктах підвищеної безпеки управління Держпраці у Миколаївській області Сергій Джигімон розповів про нові правила обслуговування систем. Кургазовський наказ був знятий з обліку Мін'юсті через Міністерство палива-енергетики, який чітко регламентував, які терміни обслуговують, скільки і прив обслуговують. Правила безпеки систем постачання передбачають обслуговування систем постачання на договірних засадах, не визначений зараз суб'єкт господарювання, але згідно інструкцій заводу-виробника. І раніше це входило в тариф. І це було безкоштовно. Зараз це буде додаткові навантаження буде на споживачів, на кого і кого є система постачання. Йдеться про безпеку громадян, адже витоки чадного газу призводять не лише до руйнувань будівель, а й до летальних випадків. Одна із умов відключення від системи постачання це є, коли є витоки газу. Коли є порушення обслуговування димових каналів, є обслуговування перепланування житлових, цих житлових будинках газових приладів і відсутності договору на технічне обслуговування. Проте з ким саме укладати договір, миколаївці вагаються. Список компаній знаходиться на сайті Держслужби. Олена Гордієнко, голова ОСББ «Крилова-54», каже, компаній багато, а рейтингу довіри немає. Жінці незрозуміла оплата за газопостачання. Розраховується за показниками лічильника. До того ж сплачує і коефіцієнт. Самий оптимальний варіант. Найоптимальніший варіант ми вбачаємо в тому, щоб газові служби, як і раніше, включили цю послугу в свій тариф, і щоб кожен займався своєю справою і при цьому обслуговували газові системи. Олександр Фомін, голова СББ «Дружба», що розташована на розі вулиць Галини Петрової та Шосейної, показує свою газову колонку, лічильник. Розповідає, несправності в системі не було. Час від часу навідувались представники «Миколаївгазу» та робили перевірку. Показує рахунки за газопостачання. В них тарифу на обслуговування газових приладів вже немає. Що нас не влаштовує, так це те, що обслуговувати мають компетентні люди, які розуміють, що і як. З них і питати. Я, наприклад, дилетант. Однак не всі знають про такі нововведення. Наприклад, сусідка Олександра Фоміна Ельміра Гевензян. Не знаю, ось перший раз про це почула. Але ж як скажуть, так і будемо. А що нам лишається робити? Олександр Фомін каже, з компанією, що обслуговуватиме газові системи їхнього ОСББ, ще не визначились. Вирішуватимуть на загальних зборах співвласників багатоквартирного будинку. Внутрішня схема, котра тут є, ми за неї відповідальні. Але я вважаю, що відповідальна має бути якась інспекція. Нехай це буде платно, але мешканці мають знати, що ми живемо в будинку, де все перевірено, все в нормі і так, як має бути. Катерина Балієва, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.